Так, остання лекція з нашого модуля і в цьому семестрі, і взагалі, так, всі ридаємо, всі говоримо. Розглядаємо ще алгебраїчні системи, які ми до цього не розглядали, але які насправді дуже важливі. Почнемо з напіврозчитку. Назва повинна вам натякнути, що в нас є і не напіврозчитки, так, і більш цілісні структури. Так, ми кажемо, що алгебрична система з А та операцією зірочка є напіврозчиткою. Якщо виконуються такі три умови. Перше. Операція ідемпотентна. Тобто для будь-якого елементу А, якщо ви А множите на А, одержуєте А. Друга властивість. Асоціативність. Властивість комутативність. Ну, ці дві ви повинні знати. От, ідемпотентність, ну, виглядає новою властивістю, ми раніше не вводили, хоча на практиках ми вже щось там повинні були розглянути. Ідемпотенти, тобто елементи, які задовольняють ці властивості, так, вони утворюють важливу підструктуру у будь-якому моноїді. От. Але, насправді, операції, які володіють цією властивістю, ви знаєте дуже добре. Приклади на півріші. Берете булан якоїсь множини і операцію перетинуєте. Ідемпотентно. А перетнути з А дорівнює А. Чудово, так? Асоціативно-комутативно. Окей. Берете множину цілих чисел. Давайте, не цілих. Натуральних чисел і в якості операції обчислення найбільшого спільного дільника. Найбільший спільний дільник x та x – це x. Так? Ну, асоціативність, комутативність випливає з тих властивостей, які ми розглядали. Берете множину бійтиків 0, 1 і операцію логічного А. X та X – це X. Да? 0 та 0 – це 0, 1 та 1 – це 1. От. От. Що ще можна? Давайте сюди впихнути. Це множину дійсних чисел, операцію мінімум. Мінімум двох однакових чисел співпадає з цими числами, так? От. Асоціативність, комутативність додається. Так. От. Тобто, структури вам відомі насправді. Дуже багато цього всього. Більш того, я можу прямо зараз під ними написати їх близнюків. Була множина операції об'єднання. Множину натуральних чисел та обчислення не меншого спільного кратного. Множина 0, 1 та операція логічного або. Так. От. Ну, множина дійсних чисел і операція максимум. Це теж напіврозчитки. От. Власне, далі, коли ми введемо поняття розчитки, ви побачите, що ці операції просто, ну, вони разом утворюють якусь іншу структуру, всередині якої у нас є напіврозчиточки. Так. Чим нам цінні напіврозчитки? Тим, що вони дозволяють ввести на елементах нашої множини певний частковий порядок, який називається подільність. Так, ми кажемо, що А поділяє Б. І цей факт позначаємо
як звичайно, в той рідший сок, арисочка Б. Якщо існує такий елемент X, що А помножити на X дорівнює Б. Тобто для чисел, бо ми там природно, да, існує таке ціле К, що викопнується ось така велика. Тут операції, ну, не множення якісь інші, елементи якісь інші. А і Б можуть між собою виглядати дуже по-різному, але якщо такий елемент існує, у вас виконується протилежність. Да? Не завжди він існує один, наприклад. Да, ми не кажемо, що їх тут існує єдиний. Але тим не менше. Існує один. Ну, коротше. Все було. Да. Так от, що ми хочемо довести, що ця байда утворює частковий порядок. Наші напіврозчитки, введені таким чином бінарне відношення, є частковим порядком. Як доводити? За означенням. Частковий порядок – це бінарне відношення, яке рефлексивним, антисиметричним і транзитивним. Беремо послідовно. Рефлексивність. Оскільки операція у нас ідемпотентна, то ми для будь-якого А можемо написати, що А дорівнює А помножити на А. Значить, у нас існує такий елемент множини А, а саме А, що ви помножите на А, одержуєте А, так? Ось. Від цього випливає, що А поділяється на А. Окей. Антисиметричність. Значить, нам треба довести що? Що для будь-яких елементів АБ, якщо А поділяє Б, та АБ поділяє А, то звідси випливає, що А дорівнює Б. Ну давайте доводити. Питання. Ми не знаємо, правильно воно чи ні. Значить, якщо А поділяє Б, а Б поділяє А, значить, у нас існує такий XY, що AX дорівнює B і BY дорівнює A. Згодні? Це за означенням подільності. Тоді я що можу написати? Значить, A дорівнює BY. Але якщо я цю штуку помножу ще на b зліва, нічого не зміниться, тому що b помножити на b дорівнює b. Тому я напишу, що це буде b помножити на y. Значить, це ідемпотентність. Тепер я кажу, але ж by, ми ж знаємо, чому дорівнює? Воно дорівнює a. Значить, виходить, що b, a дорівнює b помножити на a. Так? Так само, якщо я візьму B, значить це в нас буде AX, так само я можу домножити зліва на A. І буде у вас A помножити на X. Але ж AX, ми знаємо, чому дорівнює. Воно дорівнює B. Значить виходить A помножити на B. Тобто A в такому випадку буде дорівнювати BA, а B буде дорівнювати AB. Але ж операція комутативна. Тому воно дорівнює одне одному. Тобто, бачите, ми тут послідовно застосували всі три властивості, які у нас є. Так? Тут ідемпотентність, тут асоціативність. Да? Від ось такого множення, да? Перейшли до ось такого множення. Ось. А потім комутативність це все дошліфували. Так, довели, да? Антисиметричність. Чудово. Транзитивність. Що нам треба довести? Що для довільних трьох елементів
якщо А поділяє Б, а Б поділяє С, то звідси випливає, що А поділяє С. Окей. Ну, знову таки, якщо А поділяє Б, а Б поділяє С, у нас існують такі елементи X та Y, так що ми можемо записати певні гідності. B буде дорівнювати AX, C буде дорівнювати BY. Окей, тоді що я можу сказати? Давайте розглянемо A помножене на X. Хто мені заборонить? Ніхто. Ну, за асоціативністю можемо спочатку AX перемножити, так? А AX у нас дорівнює B. Значить, це виходить BY. А BY у нас дорівнює C. Ага. Значить, А помножене на такий елемент XY дорівнює C. Значить, у вас існує такий елемент множений. А множиться, то що це? Значить, А є дільником C. Так? Що нам вас не треба було довести. Ну, звісно, що ну, ми оперуємо терміном подільності, в голові в наші числа, дільники і все таке. Але, ну, скажімо, в цій напіврозчитці, як ви думаєте, що таке подільність? Це включення множин. Да. Вот. В цій це буде чесна числова подільність. В цій, а я зараз боюсь помилитися, але здається імплікація. Тобто, ну, типу, от. В цій подільність це буде просте відношення менше до рівня. Чи більше до рівня, коротше, там треба. Я завжди плутаю, де там менше, де там більше. От. Але ну, це більш звичайне для нас природне відношення порівняння. Так? От. Але, знову таки, на чому ґрунтується вся абстрактна алгебра, є у вас три аксіоми. Більше ви нічого не вимагаєте, і з них трьох одразу випливає, що введене таке бінарне відношення є частковим порядком. Причому, фактично, комутативність нам потрібна тільки для того, щоб антисиметричність довести. Бо ось це байда випливає безпосередньо з ідемпотентності, тут ідемпотентність взагалі не використовується, тут тільки асоціативність. Так. Вот. Добре. Давайте ще одну лемму доведемо. Лема, яка дає нам зміст нашої операції з точки зору цього відношення подільності. Так? Значить, для довільних трьох елементів множини А, якщо А поділяється на С, поділяє С і Б поділяє С, то звідси випливає, що А помножене на Б поділяє С. Якщо у вас виконується ліва частина, значить існують такі XY, що значить, у вас значить, А поділяється, Б поділяється, значить у вас існують такі XY, що AX дорівнює С і BY дорівнює С. А поділяє, Б поділяє. Окей. Тоді, що ми можемо зробити? Можемо скористуватись асоціативністю. Так. Якщо ми візьмемо А, Б, Х, Y. А, ні, спочатку комутативність, а потім асоціативність. Так? Я можу що зробити? Поміняти місцями ці два множники. Так? Тому що операція комутативна.
Так, давайте, значить, AB, X, Y, так? Але тепер я напишу, що це буде як A, X, B, Y, так? Асоціативність дозволяє нам помножити їх в тому порядку, в якому ми хочемо. А я хочу спочатку A на X помножити, а потім B на Y помножити, так? Не зараз. Так, буде C помножене на C. А і там потентність каже нам, що якщо ви це множите на це, ви одержуєте це. І таким чином для АБ є такий елемент множини, що ви одержуєте в результаті множення це. От. Ну а тепер, як би ми це сказали з точки зору чисел? Так? Тобто таке класичне відношення подільності. Так? Ну, це поділяється на А, це поділяється на Б. От. А це тоді буде в якомусь сенсі найбільший спільний дільник. Ну, він буде поділятися і на А, і на А. А, ні, це буде найменше спільний кратник. Да? Тобто таке число, яке поділяється і на А, і на Б, і всі інші числа, які поділяються на А, і на Б, будуть поділятися і на нього. Да? Тобто, з точки зору цього введеного відношення, наша операція – це в якомусь сенсі узагальнення поняття найменшого спільного кратного. Так? Насправді, і узагальнення найбільшого спільного дільника. Тому що, як ми далі спробуємо, це все тупо зеркальні конструкції. От. Ну, ми це зафіксуємо, що операція так, є. Пишу в лапках, тому що ну, насправді про ніхто не задавався задачею саме узагальнити поняття НСК, воно просто саме таке вийшло. Так. От. От бачите, взяли трішечки іншу систему аксіом, полізли зовсім інший результат. Так. І отут, мабуть, треба вже зробити паузу і перейти до розчіток. До систем з двома операціями, які цю всю байду утворюють у красиву структуровану річ. Так, питання у вас є? Люблю, коли питань немає.